Це Світлана Олександрова, директорка Чернігівської обласної психоневрологічної лікарні. Заклад потрапив під ворожий обстріл уже 25 лютого 2022 року, наступного дня від початку повномасштабного вторгнення РФ. Згодом опинився в окупації. Світлана разом з іншими лікарями задля безпеки евакуювали у підвал будівлі 306 пацієнтів з важкими психічними розладами. На жаль, 37 із них внаслідок стресу померли. Персоналу довелось ховати пацієнтів у полі за лікарнею. Медики допомагали пацієнтам усі 39 днів, допоки їх не звільнили з ЕСУ. Це жахлива історія, яка ніколи не має повторитися. Це основна теза. Те, що ми винесли з цього, це те, що ми були єдині і команда. Ми не ділилися там керівник, підлеглий, лікар чи санітар, чи медсестра. Тобто ми робили те, що могли по своїй фізичній силі і можливості, по своїй витримці. І це нас рятувало, тому що це заслуга не мене, ні керівника, ні нікого. Це заслуга нашої команди, тобто тих людей, які не залишили заклад в складній ситуації, вони вважали за потрібне залишити закладі з пацієнтами. І ми завдячуємо їм такій силі, такому волевиявленню. І це врятувало фактично більше 300 людей життів. А цей чоловік – медичний директор Київської обласної дитячої лікарні Євген Слєпов. Він також залишився на посту в перші дні Великої війни і разом з колегами продовжував рятувати дитячі життя. Робив це навіть коли у лікарні закінчились ліки, коли не спав по кілька діб. Проте головною проблемою для медзакладу стала нестача їжі. Ніч 24 лютого, я, мабуть, як і всі люди, я прокинувся від обстрілів. Я проживаю просто в тому ж місці, де знаходиться лікарня, і на ранок я був на роботі. Ми стикнулися з такою проблемою, що у лікарні було заключено договір про кейтерингове харчування. І на ранок 25 лютого нам позвонила компанія і сказала, що вони, так як у них виробничі потужності знаходяться в Ірпінському регіоні, в Бучі, вони не зможуть забезпечити харчування. А в лікарні знаходилось на лікуванні понад 200 дітей на ранок. І ми вимушені були звернутися до людей через соціальні мережі з тим, щоб забезпечити дітей, персонал, матерів харчуванням. І буквально за лічені години наш харчоблок був переповнений їжею. Медичний персонал став готувати їжу, ми всіх нагодували. Це історії лише двох українських лікарень на початку повномасштабної війни. А таких розповідей сотні й тисячі. Частину з них зібрала команда міжнародної гуманітарної організації «Medicos del Mundo». За підтримки агентства США з міжнародного розвитку вони створили фотовиставку «Лікарні. Нерозказані історії». Майже півроку творча команда збирала історії медичних закладів, їздила містами України, спілкувалась, фотографувала. За допомогою цієї фотовиставки ми вирішили показати, через які страждання проходять медичні працівники в Україні. У такий спосіб хочемо підтримати їх і допомогти впоратися з тими викликами, з котрими вони постійно стикаються. Це дуже важливо для нас. Ми є професійною медичною гуманітарною організацією, тому лікарі – це наш головний фокус. Це саме ті люди, яким ми маємо допомагати. І на цій виставці ми намагаємось показати роботу лікарів, наскільки це можливо. На фотовиставці півсотні світлин, зроблених у чотирьох регіонах України, зокрема прифронтових. Лікарі за роботою та у рідкісні хвилини відпочинку. Лікарі з пацієнтами і колегами, лікарі в бомбосховищах та операційних залах. Усі ці світлини зафіксувала камера відомого українського фотографа Едуарда Крижанівського. Ми намагались нікому взагалі не повідомляти, що ми робимо якийсь проект. Ми їхали в місто таке, як, наприклад, Ізюм чи Запоріжжя, в дуже вузькому колі знали про те, що ми їдемо туди і там будемо знімати. Тому так стало, що у нас це все пройшло доволі спокійно. Всі історії, які в нас зараз відбуваються, мають бути зафіксовані, збережені, і треба дбати про те, щоб ми це все запам'ятали і це все показали не тільки в Україні. Це потрібно показувати за кордоном, щоб люди за кордоном теж долучалися до цієї допомоги.
Кожен блок фотографій супроводжується цитатами медиків, які розповідають історію своєї лікарні і колег. Ознайомитися з ними наразі може кожен охочий. Фотовиставка «Лікарні. Нерозказані історії» працює щодня у вестибюлі станції метро «Золоті ворота». Вона триватиме до 15 липня. Також відвідати виставку можна онлайн на сайті hospitalsuntoldstories.com.ua.